Австралія, ну, тобто міжнародні поставки, Австралія, Південна Африка, Америка. З даними поставками є дві проблеми. Перше – це вартість, яка складається з валютної, тобто це валютна база 65-70 доларів на кінцевих ринках, плюс доставка 15-16 доларів або більше в залежності від напрямків, перевалка, доставка. Сумарно вартість цього вугілля на станціях виходить десь не менше 95 доларів. Враховуючи поточний курс, це десь приблизно 1400 гривень. Ну і відповідно таке ціноутворення суттєво впливає на вартість електроенергії. Цю вартість хтось повинен покривати. На даний момент, як ви, напевно, знаєте, промисловість оплачувала повну ринкову ціну, враховуючи дотації, які дотації, які нараховувались на побутових споживачів, тобто населення оплачувало 23 копійки без НДС, промисловість гривня 48 з НДС. Тобто промисловість дотує побутових споживачів. Будь-який ріст вартості вугілля призводить до необхідності піднімати вартість електроенергії, ну і відповідно перекладати її на кінцевих споживачів. Ситуацію з промисловістю ми всі розуміємо. Спад, будь-який ріст собівартості приводить ще додаткових негативних ефектів і на поступлення податків, і на працевлаштування, і так далі. Тобто всі зусилля, які ми прикладаємо, це зусилля по стабілізації вартості електричної енергії. З другої сторони, це побутові споживачі. Ну, ситуація зрозуміла, тобто є певні програми по тому, яким чином змінювати дисбаланс ціноутворення на електроенергію. Розроблені Міністерством соціальної політики, розроблена програма дотацій. Я думаю, що ця програма буде реалізовуватися в найближчому майбутньому. Це, ну, от такі дисбаланси приводять до того, що нам приходиться купляти вугілля і в Казахстані, і в Росії, і в Польщі. Але я ще раз повторюсь, це тільки виключно антрацитові марки вугілля. Газового вугілля в нас достатньо. Підприємства групи ДТЕК добувають більше 14 мільйонів щорічно. Ну, насправді більше, тому що це в залежності від того, як ми сприймаємо групу. ДТЕК взагалі займає десь близько 70% ринку добичі вугілля. Це вугілля він спалює на своїх генеруючих станціях, які також мають суттєву долю на ринку. Це десь приблизно 75-80% від генерації. Крім того, вони продають цю електроенергію на своїх дистрибуційних компаніях. Дніпроенерго, Донецькобленерго, Київенерго – це, знову ж таки, більше 50% ринку. Тому, насправді, от приходиться дійсно працювати в складних умовах, коли є суттєво концентрований ринок своїм ціноутворенням, своїми можливостями впливу на ринок і обмеження з точки зору завезення того ж самого вугілля. Крім виробництв, ну, тобто виробляти електроенергію, використовуючи вугілля, це найкращий, найдешевший метод, але насправді є альтернативи. Можна використовувати газ, якого, на жаль, в Україні недостатньо, який ми закупаємо по реверсу в Росії. Більше 50% газу, який ми споживаємо, 44 мільярди сумарно по року, ми купляємо за кордоном, платимо ту ж саму валюту. Якщо б цей газ спалювався на наших теплоелектростанціях, вартість 1 кВт складала б десь приблизно 2 гривні. Ну, гривня від 80 до 2 гривень за кіловат. Тому в таких умовах, як ви можете собі зрозуміти, особливої альтернативи немає, як купляти вугілля в всіх місцях, де його можна купити. Крім того, третім інструментом забезпечення балансу в енергетичній системі є імпорт. 29 числа нам «Укрінтеренерго», це підприємство, державне підприємство, яке контролюється міністерством, їм вдалося підписати договір на імпорт по
дуже адекватній ціні на об'єм, який зараз нам дає можливість не відключати наших споживачів. На сьогодні, якби не було імпорту, дисбаланс, враховуючи, що температура трошки понизилась, споживання росте, промисловість помаленьку починає запускатись, ми це відслідковуємо. Дисбаланс в системі складає десь приблизно 1 гігаватт, тобто 1000 мегаватт. Якби в нас не було можливості цю 1000 мегаватт взяти по імпорту, вже би сьогодні приходилось зупиняти промисловість. І ми бачили це в грудні, коли люди виходили на вулиці, бастували. Тобто, ну, я отримував десятки дзвінків, листів. Тому всі закиди стосовно... необґрунтованості того договору, мені здається, вони просто безпідставні. Ще раз хочу сказати, що вартість електроенергії, яка закуповується по імпортному контракту, вона суттєво нижча, ніж вартість української електроенергії. Графік, ну, тобто мені закидувалось багато там проблем стосовно цього договору, що ніби там є зобов'язання бери або плати, що там, ну, графік погоджується сторонами кожен день. Тому на 2 дні вперед сторони мають можливість взагалі обнулити об'єм і вийти з цього договору, якщо їх не задовольняє або графік, або ціна, або інші умови. Тому, в принципі, я не бачу ніякої проблеми з цим договором. Стосовно поставок в Крим, ну, дивіться, насправді ці поставки здійснювались постійно. Це не нова якась історія. До 800 мегаватт Україна поставляла протягом 2014 року і зараз поставляє. Крим... Прошу, дайте завершити. Я ще коротко хотів буквально кілька слів сказати про ті зусилля, які ми зараз робимо по стабілізації ситуації в енергосистемі і по розвитку. Ми розуміємо, що для того, всі ми знаємо, в якому стані знаходиться інфраструктура. Її треба обновлювати. Це можна зробити, звичайно, залучаючи величезні кошти. Кошти можна залучити тільки тоді, коли будуть зрозумілі, прозорі правила, не буде монополістів, які будуть ущемлювати нових ігроків, і буде зрозуміла можливість заробити, компенсувати ті вкладення, які інвестори несуть для обновлення цієї інфраструктури. А нові кошти, які поступають в систему, вони принесуть економію на втратах, при виробництві, при транспортуванні і при споживанні всіх енергоносіїв. Чи це тепло, чи це електрика, чи це вода, тобто по всіх напрямках. Тому всі зусилля, які докладає міністерство, направлені на боротьбу з монополістами, формування конкурентних умов, формування законодавчої бази. 30 секунд, пане міністр, на цьому тижні ми на Кабміні погодили закон про ринок газу, і він буде внесений в Раду. Я надіюсь, що Рада підтримає цей закон, тому що це закон, який дає основу для реформування Нафтогазу, по якому маса питань, дає розуміння розвитку цілого величезного сегменту в енергетиці. Це 1/3 того, чим я займаюся, як мінімум. І формує зрозумілі правила. Він відповідає Дякую, пане міністр. Я хотів би, шановні колеги, наголосити на тому, що зараз будуть виступаючі, а потім 30 хвилин на запитання. Так буде системніше. Зафіксуйте, і кожному будемо задавати питання міністру після доповіді. Це буде правильно, так як ми робимо постійно.